Вітаю вас з Києва. І почну це звернення з короткої, але дуже важливої цитати. Якщо ми живемо в якомусь світі, ми чуємо якісь пісні або радіо, дивимось якесь кіно, це є всім тим, що створює нас, створює наш менталітет. Це слова Мантаса Квядаравічуса. Він сказав їх, коментуючи свій фільм, присвячений Маріуполю. Фільм, яким він хотів показати, як війна впливає на місто, як війна змінює людей. І це нібито прості слова, але вони дійсно про те, як визначається, яке життя у людей, які вони, люди. Саме мистецтво, культура в усіх формах і усіма їхніми сенсами формують людей, освічують їх, або навпаки, закривають у темряві, у брехні. І це також може бути відповідальність кіно, книжок, пісень і радіо. Усього, що ми чуємо, бачимо, читаємо. Саме тому важливо нести правду. Важливо підтримувати мистецтво, яке для життя, а не для тих, хто хоче це життя знищити. Українці пам'ятатимуть Мантаса Квядаравічуса як людину, яка була саме такою. Він дійсно достойний золотого лебедя. Він цінував життя і завжди чітко висловлювався проти того, що загрожувало життю, на його погляд. А це був дуже уважний погляд. І прошу вас, щоб ваш погляд був таким же уважним, щоб ви так само підтримували життя. І щоб пам'ятали про Україну, про Маріуполь і про те, що ця війна, яка забрала життя Мантаса, війна Росії проти України, вона повинна закінчитись якнайшвидше. Дякую за увагу. Слава Україні!